Відкрита трибуна. На чемпіонаті Європи тільки победи. Тільки победи і виношення. Я не пам'ятаю, коли останній раз Україна так вилазила хорошо. Пацани красавці взагалі. Витривалості, сміливості, удачі. Все. Победы. Победы. Желаю им выступить на максимум, показать хороший результат. И мы, конечно, все верим в их победу. Побажаю просто перемоги и всего найкращого. Побажати успіхів, терпіння. Хочу сказати, що ми їх підтримуємо, ми за них дуже вболіваємо. Перемоги, звісно, перемоги для нас, для всіх. Для нас це дуже важливо, для нашої країни. Перемоги в будь-якому випадку, удачі. Та й просто всіх порвати і показати високий рівень футболу. Ми в будь-якому випадку за них вболіваємо і я думаю, що все буде круто. Відкрита трибуна.